Початок професійної кар'єри завжди складний. Не встиг олімпійський чемпіон з боксу Олександр Усик виграти свій перший бій у профірингу, як уже готується до наступного. Український боксер провів відкрите тренування і розповів усі тонкощі своєї підготовки. Опонентом Сашка знову буде латиноамериканець. Цього разу Епіфаніо Мендоса із Венесуели. Усик каже, що встиг детально вивчити резюме свого противника. Я дивився свого противника з тренером, з командою зі своєю. Ну, що я хочу сказати, хлопець вже дорослий і багато боїв в нього, але ми напрацьовуємо з тренером, що ми будемо робити, і все відбудеться 14 грудня, і ви самі побачите, що буде проходити в ринзі. Багато часу для відновлення Олександрові зовсім не потрібно. Розповідає, ні на день не припиняє удосконалюватись. Навіть після бою не дозволяв собі розлягтись удома на дивані перед телевізором. Тобто, як завжди каже Анатолій Ніколаєвич Ломаченко, активний віддих, він більше тебе, ну, як-то восстановлює, да, чим пасивний, коли ти нічого не робиш. А так, я знав, що я буду боксувати 14 грудня і взагалі я тренуюсь, коротше, кожен круглий год. Тепер українцю доводиться звикати до нових методик тренування. Попри те, що Усик не забуває радитись із Ломаченком-старшим, Олександра до цього бою готуватиме новий наставник – Джеймс Алі Башир, який працює з Володимиром Кличком. Я познайомився із Алексом у тренувальному таборі Кличка в Австрії. Це був наче спонтанний вибух, коли я побачив його в залі. Я попрацював з ним 3 дні і прийняв рішення, що цей хлопець мені до душі і я хочу з ним працювати. Нагадаємо, наступний бій Олександра відбудеться 14 грудня у Броварах.